Иди сюда, не гоняй. Нет, не гоняйте. Папа. Да не може розуміти, куди її повзти. Моя. Давай. Пошли. Ну, ноги тільки не підставляй свої. А чому? Тому що може тато це повісить кудись на YouTube там чи ще кудись. Незрозуміла поведінка черепах. Все, тепер тихо. Мама, розставай, я буду. О, що робиш? Дай мені. Ага, ти не дадав. Та вона їсть! То в мене є відбійний молоток для тих, хто мене не послухається. Так далі тут! Оцю дорогу! Ну не заважайте. Мартин, не махай тут, будь ласка, своїм цим. Мам, фоткай. Я вже спутала. Тепер я знімаю. Все підніми, син. Тата, як вона може? А ти звук включила?